Киев, Луганск, Днепродзержинск, Кировоград, Запорожье, Харьков, Одесса. То есть у нас действительно в этом году увеличилось и количество участвующих городов Украины. Близько 100 спортсменів майже з усіх регіонів України завітали до Херсона, аби взяти участь у 8-му всеукраїнському дитячому турнірі «Юний гімнаст», присвячений пам'яті олімпійського призера, заслуженого майстра спорту Олександра Береша. Відкривав турнір Юрій Несторов, півфіналіст шоу «Україна має таланти». З 4 років він тренувався у вищому училищі фізичної культури і особисто був знайомий з Олександром Берешем. Це був унікальний спортсмен, він мог, казалось, все. Ну, дуже умний спортсмен, что очень ценится в спорте, очень хорошо работает, то есть мозги он соображает, как все, координация, и очень, ну я думаю, уникальный спортсмен. Чимало про Олександра Береша знає і Олександр Світличний. Вони разом тренувалися і навіть проживали в одній кімнаті. В пам'ять про свого друга двократний призер Олімпійських ігор знаходить час і не пропускає жодного турніру. Він вважає, що спортивною гімнастикою має займатися кожна дитина. Гимнастика – это считается как мать всех видов спорта. Оттуда можно уходить и на танцы, и на любые другие виды спорта. Поэтому я считаю, все должны начинать заниматься со спортивной гимнастики. А дальше уже у кого пошло, у кого не пошло, кому-то нравится другой вид спорта, пожалуйста, расходитесь. Но заниматься должны все. Спортивна гімнастика – це щоденна, кропітка і плідна робота. Про це не на словах знає і Устин Мальцев. Його фонд на постійній основі підтримує дитячий турнір «Юний гімнаст». Гімнастика – це дуже силовий вид спорту, де потрібні в першу чергу дуже сильні фізичні навики і необхідна обов'язкова координація руху, котра відточується від дня до дня, від тижня до тижня, від року до року. Тому неможливо в гімнастику прийти і за рік стати вже чемпіоном. Це треба щоденно, плідно працювати над собою. Вік учасників турніру – від 8 до 16 років. Кожен з цих юнаків мріє про спортивну кар'єру. Приехал с Мелитополя в Херсон, чтобы достичь каких-то результатов в спорте и попасть на какие-то серьезные соревнования за границей. Каждый день могу изучать новые элементы, открывать в себе что-то новое. И мне он очень нравится. Я хочу достичь, ну, первое, выполнить мастера, второе, выиграть хотя бы чемпионат Европы, а там уже Олимпиаду. Чи буде 9-й турнір «Юний гімнаст» – не варто і запитувати, оскільки плани у організаторів – розширити його географію і зробити міжнародним. Я бы очень хотела, чтобы и детский турнир, вот этот юношеский, да, всеукраинский, перерос в международный. Потому что для ребят, которые приехали сюда, был бы колоссальным опытом, если бы сюда приезжали ребята из других стран, чтобы именно соревноваться с ними. Потому что наши дети очень редко выезжают на международные, ну, какие-то международные соревнования в другие страны. Поэтому для них было бы просто здорово, если бы эти международные соревнования приехали к нам. Ирина Мезенцева, Олександр Ларіонов, телеканал «Херсон плюс».